Дійсно, зараз третя хвиля пандемії іде на спад. Слідом за Закарпаттям, Франківщиною та Буковиною цього тижня послабили карантини в Тернополі. Із червоної зони виходять Одеса та Львівщина. І все це напередодні Великодніх і травневих свят, коли в українців з'являться додаткові вихідні. Разом з ними і спокуса гуляти так гуляти. Тим більше, що сумнівний приклад бенкету під час чуми показують навіть політики. І хоча лікарі вже благають просто не забувати, що пандемія нікуди не зникла, українські туристичні меки вже почали готуватися до напливу людей. Що, де й коли відкриються, знають наші кореспонденти. Більше ніж місяць, половина країни – червона. Громадський транспорт за спецперепустками, на дорогах затори. Школярі на дистанційному навчанні, а батьки у квесті, куди ж подіти дітей у робочі дні. Ресторатори у відчаї. Та напередодні Великодня Україною прокотилася звістка. Область за областю почали виходити з локдаунів. З червоного кольору одразу в жовтий. Перефарбували Одеську. Пляжі, сонце та розваги. Від сьогодні це все доступно. Туристів готові приймати і розкішні ресторани, і вуличні продавці гарячої кукурудзи. Ну, звісно, діти завжди готові. Утім, ажіотажу, як торік, в Одесі не чекають. Бо цієї холодної весни частина українців відпочиватиме за кордоном. Проте, кажуть, людей усе одно приїде багато. Перезавантажитися. Карантин многих людей вводит в какие-то депрессивные такие состояния, а море, оно всегда дает возможность все-таки обнулиться, как говорят у нас в Одессе, и получить новые яркие положительные эмоции. Розцінки на проживання в Одесі – від 150 гривень за місце в хостелі до 1500 за номер у готелі. Утім, на травневі свята прайси, звісно, зростуть. Номерний фонд в Одесі, він дуже великий. Я думаю, що Одеса всіх містить, тільки приїжджайте. А от ціни в одеських ресторанах не підвищаться. Ось, приміром, заклад у середмісті. Я думаю, там, ну, 150 гривень, там, якщо піти в куте заведення поїсти, якщо вибирати якісь преміум-сегменти, там подорожче, там, 30-50 гривень, там, ну, і вище. Таку арифметику відпочинку нам підтвердили і самі туристи. Компанія «Молоді» приїхала на вихідні в Одесу з Києва. Мене тішить, що люди всі дуже відкриті, всі не бояться один одного. А от Прикарпаття вже два тижні як пожовтіло. Тож і травневим святам тут бути майже без обмежень. Святкові приготування в розпалі, і про карантин, здається, всі забули. У місто навіть повертаються традиційні великодні ярмарки, і мер запрошує на них містян. Прикарпаття славиться великодніми святкуваннями. Тут традиції дотримуються масово. Торік на Пасху вхід до храму був обмежений. Цьогоріч ситуація кардинально інша. Крім дистанції та маски, жодних інших вимог. Усі богослужіння, от починаючи навіть від сьогоднішнього дня, у нас передує вербна неділя, потім страсний тиждень, особливий тиждень для кожного християнина. Кожне богослужіння згідно розпорядку буде відбуватися. І кожна людина має повне право і повний доступ. Тож аншлаг у церквах гарантований. Бо традиції понад усе. Карантин карантином, але, ну, але тут всі родини, там немає чужих, ніхто не буде хворіти. Яка у вас за велика родина? Скільки чоловік? Ну, буде на Великдень людей так 20 точно. Травневі свята – це ще й туристичний потік. У цьому невеличкому готелі Івано-Франківська вже половина номерів заброньовані. Приїжджають до родичів, до друзів, багато вихідних і зупиняються, як правило, в готелі. Мандруємо далі. Туристична столиця Західної України досі в очікуванні. Червоний Львів попередньо на замку аж до 5 травня. Ми відмовляємося від масових подій, зважаючи на карантинні обмеження. Ми так само відмовляємося від традиційного великоднього ярмарку. А ще у Львові новація від священників. Освяти Пасху сам. Під час цієї онлайн-трансляції ми можемо взяти воду і самостійно освятити фактично ті страви в нашому великодньому кошику, щоб не нашкодити нікому. Малими кроками Львів усе-таки почав рухатися до послаблень. Учні молодшої школи повернулися за парти, а ресторанам і кафе дозволили роботу літніх майданчиків. Це тераси, літні майданчики з дотриманням всіх вимог, так сказати. Тобто це є дистанція, це вимірювання температури кожного гостя, який до нас заходить. Наплив туристів залежатиме і від погоди. Бо під дощем на літній терасі не посидиш. Але Львів – то не лише вулички і кафе.
Із нетерпінням дозволу на відкриття чекають музейники. За рік пандемії вони вже навчилися швидко переформатовувати свою роботу. Нині тут інтерактивний проєкт винаходів «Да Вінчі». Цей зал має більше 100 квадратних метрів. Одночасно, так як є супровід груп, одночасно тут перебувало 10 відвідувачів. Менше туристів, менше і заробіток. Збитки рахують і підприємці, і місто. Бо на травневі припадає ще День Львова. В середньому один гість витрачає в місті під час одного дня перебування від 70 до 90 доларів. Перебуває в середньому 3 дні. Зрозуміло, що не буде так багато людей, як було попередні роки. Річ йде про виживання. Прошлий рік, це вичерпнутий рік. Владислав збився з ліку, скільки вже локдаунів пережив його заклад. Рік тому чоловік планував відкрити свій перший ресторан. Задумував, як сімейний. Тут ми знаходимося під водою, а там над водою. Та пандемія внесла корективи. Прийшлось на ходу підстраювати роботу для роботи на винос. Там, де мали працювати 6 кухарів, у локдаун працюють 2. Економити доводиться на закупівлях. Большая проблема, особенно с фреш-группой, со свежими овощами, зеленью, ягодами. Это скоропортящийся продукт, поэтому приходится их запасы сокращать до минимума. Травневих свят тут чекають із надією, що хоча б на літніх терасах зможуть приймати гостей. Проте Київ залишається у невизначеності. Прогнози оптимістичні. Столиці пророкують стрибок із червоної зони в жовту, але... У нас йде показники зниження по первинне виявленню, по госпіталізації, але по літальності і по важким випадкам, саме з реанімаційної ліжка, вони сьогодні надзвичайно завантажені. Це понад 73%. Тож столиця сподівається на інший природний локдаун. Завжди існує таке природне зменшення мобільності населення. Це спостерігалось у нас із 1 по 8-10 січня. В результаті ми мали різке зниження захворюваності. У травні місяці буде спостерігатися також такий природний локдаун. Нині в червоній зоні трохи менше, ніж половина України. Влада закликає утримуватися від відпочинку у великих компаніях. Та офіційні заборони, виявляється, можна і оминути. Лайфхак від слуг – оренда апартаментів. Святкування дня народження дружини нардепа Миколи Тищенка – головний скандал тижня. Водночас у столиці через порушення обмежень закрили 7 ресторанів. Близько 300 оштрафували. Тож, якщо вирішите наслідувати нардепа, закладайте у святковому бюджеті додаткові витрати на штрафи. Ірина Багай, Андрій Анастасов, Жанна Дудчак, Христина Гашенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».